Привіт, друзі! Ви вже відчули, що ця весна була якоюсь іншою, жвавішою та яскравішою. А все це тому, що плідно працювали юні журналісти з усіх куточків України та Європи на 19-му міжнародному фестивалі юнацької журналістики «Прес-весна» на Дніпрових схилах. І нехай все відбувалося на відстані. Разом із тим і початківці, і відомі журналісти, всі ми змогли подивитися на світ по-новому, юнацькими очима. І ось він вступив наш традиційний травневий весняний фестиваль «Прес-весна» на Дніпрових схилах. Тож 3 місяців на пошту фестивалю приходили роботи на конкурс у 10 номінаціях у сфері медіа. Зареєстровано 474 роботи з різних регіонів України, а також із Білорусі, Узбекистану, Казахстану, Польщі, Словенії, Чехії та Нідерландів. Ото вже роботи для журі видалося, адже все це треба було перечитати та передивитися. Та вони впоралися зі своїм завданням і навіть отримали від цього, за їхніми словами, творче задоволення. Ось такими суттєвими виявилися твори юних майстрів. Життя таке, що вік живи, століття навчається, і, звісно, більш молоде покоління, воно завжди на кілька кроків попереду, особливо тоді, коли йдеться про гаджети. Звісно, ми чомусь іноді можемо в них повчитися. Палац – це таке місце, де відкриває деякі можливості. От десь років з 5 я зовсім не знав, що таке журналістика. Проте я прийшов, побачив, переміг. Звісно, це дуже круто, тому що це дає можливість студентам там, і дітям з різних країн ознайомитися, по-перше, з нашими якимись культурними заходами, ознайомитися з Україною взагалі і взяти участь у різних конкурсах. Тільки уявіть, що членам журі, аби визначити найкращих журналістів-початківців, довелося перечитати сотні друкованих сторінок та передивитися десятки фото та відеоробіт. Адже на міжнародний фестиваль в цьому році потрапили юні медійники з різних країн Європи. І, звичайно, максимум активності, як господарі, виявили ми самі – кияни. Вітаємо вас, шановні кияни! Учасники, гості, організатори, переможці та партнери 19-го міжнародного фестивалю конкурсу дитячо-юнацької журналістики «Прес-весна» на Дніпрових схилах. 3 фестивальні дні пролетіли з неймовірною швидкістю. Вони були динамічними та яскравими, наповнені позитивом та вибуховими емоціями. Окрасою фестивальних подій стали зіркові зустрічі. Зокрема, з молодіжним послом ЮНІСЕФ, фронтменом групи «Антитіла» Тарасом Тополею, режисеркою та документалісткою Лесею Воронюк. А привітання від очільників столиці додали і учасникам, і організаторам фестивалю впевненості та натхнення. Побажати всім нових знань, нових перемог, нових досягнень, нових успіхів. Весна, Київ, сонце, оживає природа. І ви знову до нас у гості. Ми раді вітати на фестивалі «Прес-весна» на Дніпрових схилах усіх, хто до нас цього року завітав. Це учасники з 19 регіонів України, 8 країн світу, а також дорогі наші кияни. Успіхів вам, перемог! Впевнена, що ви прославите в майбутньому журналістику України на весь світ. Цього року юні журналісти досліджували сучасний інформаційний простір і розшифровували медіакод своєї країни, міста або світу. Медіакод – це, якщо простими словами, просто опис нас та нашої держави, та, можливо, як нас бачать у реальному іншому світі. Здавалося б, різні держави – різні проблеми. Та ні! Українські, казахські, чеські чи польські тінейджери переймаються практично одним і тим самим. Екологія, здоров'я, дозвілля, навчання, культура. До того ж, молоді люди не на жарт замислюються над майбутнім своїх країн. Ось такі вони – майбутні журналісти. Пильні спостерігачі та цензори суспільних подій. Сподіваюсь,
Тут мені вдасться отримати відповіді на питання, які мене хвилюють. Я вважаю, насправді, що кожна дитина, вона має свій талант. Одні в медіа, інші ще в чомусь. Ці таланти потрібно розвивати, ми докладаємо багатьох зусиль для цього. Під час фестивалю початківці сумлінно все фіксували. Вчилися відшліфовувати гостроту слова та журналістську майстерність. Саме тут їм було з кого брати приклад. На майстер-класах, які проводили Мастуті журналісти, режисери та письменники, юні акулипера отримали безцінні фахові знання та важливий досвід у майбутній професії. Хочу побажати вам впевненості і сміливості, і також креативу для того, щоб ви могли втілювати всі свої задуми в радіороботах. Бо радіо, скажімо так, це звуковий портрет. Саме голосами ви малюєте. Але я вам хочу такий кинути виклик, не бійтеся експериментувати, тому що є багато ваших ровесників, які чогось досягають, які щось роблять, от тому саме тіктоці. І, в принципі, можна назвати купу ваших ровесників, яким там до 25 років, які вже мільйони переглядів і багато аудиторії, тому не бійтеся, вам є що сказати цьому світу, тому кажіть. Оскільки фестиваль юнацької журналістики і в цьому році через епідемію, пов'язану з COVID-19, проводився онлайн, то всі учасники з нетерпінням та хвилюванням очікували на результати оцінок журі. І, звичайно, найдостойніші по всіх номінаціях вже дізналися про перемогу. Для нас стали примером и хорошим таким, можно сказать, мотиватором. Właśnie там, в Палацу молодежи, и споткать все. Давайте включите музыку! Hopefully next year and the new Brass Festival here again. А ось столичним конкурсантам пощастило найбільше. Вони змогли особисто завітати до Київського палацу дітей та юнацтва на урочисту церемонію нагородження переможців. Сьогодні ми зібралися, щоб привітати переможців киян. А здобути перемогу було не дуже просто. За рейтингом оцінок журі визначили 44 призери та понад 50 лауреатів спецпремій. Серед них 20 представників столиці. Сьогодні зібралися наші кияни. Ми дуже пишаємося вами, тому що 20 робіт на місто Київ – це достатньо немаленька кількість перемог. І хочу побажати вам в подальшому проявляти ініціативу щодо формату проведення прес-весни, вносити свої пропозиції. Ми дослухаємося до вас, ми готові змінюватися на краще, прогресувати разом з сучасністю і, звичайно, орієнтуватися на ваші запити, на ваші побажання. Цікаво, що багатьом початківцям вдається створювати неабияк хвилюючі та злободенні кореспонденції, інтерв'ю, репортажі, фотографувати та фільмувати телесюжети. Я люблю це і хочу з цим пов'язати майбутнє. Я люблю знімати себе, знімати друзів, а потім монтувати це. Перше я взяла участь у такому конкурсі, і тому для мене дуже важливо було посісти якесь місце. Посіла перше місце у номінації «Літературний твір». Цей рік у нас насправді вже змішаний формат, не тільки онлайн, що ми вже один одного побачили, хоча б з киянами, з усім світом. І я бажаю всім нам подальшу перемог, і щоб 20-й ювілейна пресвісна пройшла все-таки офлайн. Ми відчули насправді цей драйв, який дає цей фестиваль. В 19-те ми зустрічаємося на пресвісні, аби світ дізнався імена нових журналістів. Віват переможцям! Ось такий приз отримав кожен переможець своєї номінації. Маючи таку нагороду перед очима, напевно, юні таланти будуть пробувати знову і знову. Поки цей позолочний приз не перетвориться на справжнісіньке золото, що вручається на міжнародних фестивалях. Дуже щасливий, що в цьому 19-му передювілейному році пресвісни я побачив серед номінантів і учасників дуже багато майбутніх журналістів. Я побачив, що в нашої професії є потужне майбутнє. В
жодній номінації фестивальної програми не обійшлося без справжніх творчих відкриттів. Талановитих та зрілих робіт виявилося дуже багато. Ось, наприклад, як у номінації «Голос покоління Z». Мені дуже приємно вручати саме цю номінацію, і вона у нас народилась так зненацька. Ну, чому приємно, ви зараз це все побачите і почуєте. Це номінація дуже-дуже така специфічна. Це діти дають оцінку роботі дорослих. Дуже сподіваюся, що в наступній пересвісні з'явиться щось зв'язане з тематикою спорту, тому що для мене це близька тематика. Хочу дуже подякувати Іллі за його активність, за те, що він рветься вперед, навіть там, де можна трошки пригальмувати. Всюди, де можна щось зняти, якийсь сюжет, зробити стрім масового заходу або написати про якісь цікаві події, які відбуваються в Києві. Всюди Ілля у нас перший. Юні Мас-Медіа буквально вразила журі своєю професійністю та цікавими режисерськими задумами. Гідних звання «Краща робота» виявилося так багато, що іноді фестивальні судді довго зважувалися. Кого ж визначити кращим? Зараз виховуєте нове покоління журналістів, які мають свій новий погляд, які вже будуть освіченими і, знаєте, матимуть своє критичне мислення і свою думку. Сподіваюсь, будуть більше такими незалежними журналістами і незалежними від чиїїсь думки. Окрім нагород та нового досвіду, юні медійники цьогоріч знову отримали унікальну можливість вступити до вітчизняних профільних вишів на пільгових умовах за сертифікатами зі знижкою для переможців. Адже незмінний девіз фестивалю – «Стань студентом у травні». Класно, що є такий приз, як пільговий вступ до університету, тому що це може дуже знадобитися. Юнпрес – це гарний вишкіл для молодих та завзятих, які хочуть присвятити своє життя журналістиці. Отримуючи перші нагороди на фестивалях, вони продовжують вдосконалювати свою майстерність у вищих навчальних закладах. А потім йдуть працювати на телекомпанії, радіостанції, в редакції газет та журналів. Заслужені нагороди отримали і ті учасники фестивалю, котрі слідкували за подіями прес-форуму онлайн та фіксували спостереження у своїх матеріалах. Завдяки їхній праці індивідуальні та командні тексти, фото, відео, радіороботи розлетілися через соцмережі по усьому світу. Усі їх оцінило компетентне журі, і автори кращих з них стали переможцями онлайн-редакції «Інфоманія». Можна не сумніватися, що ці юнаки та дівчата потраплять до журналістської когорти і будуть охочі стояти на сторожі слова чи втішатимуть глядачів відеообразами. Що ж, мабуть, вони вже відчули на собі важкість професії, але не втратили зацікавленості до неї. Так, це великий крок до здійснення великої мрії, становлення журналіста або кореспондента, відеооператора. Це великий досвід, це дуже важливо для майбутнього журналіста. Головне самому розуміти, що ти чогось вартий. Дуже хочеться навчатися для майбутнього. Хочу працювати в медіасфері, хочу займатися режисурою, монтажем, усім хочу займатися. Всі, хто забажав, взяв участь. Всі, хто дуже сумлінно старався, отримав перемогу. А тих, хто ще тільки мріє про визнання і прагне успіху у журналістській толоці, запрошуємо на прес-весну до Києва, де щороку народжуються десятки нових імен талановитої молоді. До зустрічі у наступному році!